Чергова нічна атака рашистів по Україні. Окупанти вкотре завдали масованого ракетного удару. 9 калібрів, 3 балістичні ракети та 6 незнищенних, за словами рашистів, кинджалів успішно ліквідували наші героїчні сили ППО. Як повідомили у штабі згодом, усі смертоносні кинджали рашисти спрямували на столицю. Та все, що летіло на Київщину, знищено. У тому числі і безпілотники. Попередньо уламки збитого залізяча впали у кількох районах столиці. Пошкодили припарковані автівки, гаражі, автобуси, а також територію зоопарку. Близько 3:30 ночі 16 травня 2023 року російські окупанти атакували Україну з північного, південного та східного напрямків 18 ракетами різних типів повітряного, морського та наземного базування. З 6 літаків «Міг-31К» було випущено 6 аеробалістичних ракет «Х-47М2 «Кінжал», 9 крилатих ракет «Калібр» з кораблів у Чорному морі та 3 ракети наземного базування «С-400» «Іскандер-М». Усі 18 ракет знищені силами та засобами протиповітряної оборони повітряних сил Збройних сил України. Україна не просто виборює власні кордони, а й стоїть на захисті усього цивілізованого світу. Тому підтримка партнерів у цій боротьбі вкрай необхідна. Більше нової потужної зброї для фронту – такий результат триденних зустрічей президента України Володимира Зеленського з лідерами європейських країн. Дякую Італії за допомогу в захисті життя наших людей, від захисту неба до підготовки повноцінної відбудови України після бойових дій. Дякую Німеччині за найбільший оборонний пакет 2 мільярди 700 мільйонів євро, системи ППО «Айріс», різних модифікацій, ракети до них багато, гармати, снаряди, бронетехніка. Окрім цього, Німеччина підтримує нашу країну довгостроковою. Є для цього 11 мільярдів євро суто на оборону, плюс Німеччина бере участь в Європейському фонді миру, який посилює наш захист. Дякую, Франція, за нові можливості для наших воїнів протидії російському терору. І зараз ще не час говорити про деталі. Я дякую за додаткову техніку, за додаткову бронетехніку, за допомогу в консолідації партнерів. Дякую Британії за домовленість про навчання наших пілотів. Створюємо коаліцію для тренування пілотів на сучасних західних літаках.